Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Зовсім скоро наша команда бере участь у ЄВЦ Беряді, тому я вирішила сьогодні дізнатися, наскільки добре вони взагалі знають свою дисципліну. Підготувала для них запитання про PUBG і про компетитив сцену, які вони будуть, я, скоріш за все, буду рандомно витягати. А хто набере більше балів, той і переміг. Але не все так просто, друзі. Крім профпитань, я ще додала трішечки загальних від себе, тому буде весело. Поїхали! Жовто, чорно? А хто перший? Чорно. Тоді Віталік перший. Чорно. Добре. Понеслось. З Богом. Моє перше запитання. Дам. Яку зброю останню додали до AirDrop? Готові? Дам. 3, 2, 1. ФАМАС? Насправді, ніхто з вас не отримав бал, бо останньою була P90. P90 останню добавили дроп? Да. В AirDrop. Тоді рахунок 0-0, йдемо далі. Готові до наступного? Жовтий, чорний? Так, жовтий. Який гравець отримав титул MVP на турнірі PUBG Global Championship 2023? Отже, 3, 2, 1. Сеул. І це правильна відповідь. Гравець Данава Esports Сеул став MVP цього івенту. Тож вам по 1 балу. Поки доволі рівненько йдемо і переходимо до наступного запитання. Як вважаєте, загальне чи... Це не PUBG, друзі, це не PUBG. Моє наступне запитання. Так. Хлопці, що таке хайлайтер? Це як хайлайт, але трішки по-іншому. Можливо, це той, хто більше робить хайлайтів. Рівен хайлайтер. Віталік хайлайтер, там на турнірі багато робить хайлайтів. Так, це майже те. Ви правильно пишете. Хай я попробую дописати, бо... Так, мені подобається, як наскільки гравці прям в даний момент не можуть зрозуміти, що написати. Що ця жінка хоче від нас? Який хайлайтер, Яна? Це PUBG. Отже, 3, 2, 1. Просто я... Показує гарні моменти у грі. Це ж косметика якась, 100%. Це косметика. Це люди наносять на обличчя. Можливо, вони наносять на обличчя того, хто показує гарні моменти у грі, але це дійсно косметика, і це потрібно для того, щоб висвітлювати певні ділянки обличчя. Я не знаю, чи можу я зарахувати косметику, але на фоні людини, яка показує свої хайлайти, напевно, це правильна відповідь. Тому тобі ще 1 бал. Наступне запитання. Назвіть найпопулярніший вид спорту у світі. Чекай, спорт, Може, просто добре. спорт глобально, не кіберспорт. Саме спорт. Що це може бути? Давайте згадаємо всі популярні види спорту. От прям всі дивляться. Незрозуміло для чого. Напевно. Я думаю, у нас однакові варіанти. А трішки Настя, трішки американка. Футбол. А я... Футбол. Я просто... Ладно, добре. Такі я знаю англійську, я хочу показати, що у мене є знання. Ні. Це правильно. Я просто не знаю, як він... Мені подобається. Я не знаю, як точно пишеться Ти українською, розумієш, тому я що написав. Хакаторі, на жаль, не дуже добре бачить, наскільки я зрозуміла. І ти можеш писати будь-що, хайлайтер – це футбол. І він такий, ти правильно написав? Так, я правильно написав. Це правильна відповідь. Дійсно, футбол – це найпопулярніший вид спорту на даний момент. Добре, йдемо далі. Наступне запитання. Так, які запитання хочете? Про компетитив, про PUBG чи загальне? Про PUBG. Тоді маєте запитання про PUBG. Скільки країн у світі? Підказку. Просто рандомне число. Віталій, бачиш, так? Хочеш підказку? Країн приблизно трішки менше, ніж кісточок в твоєму тілі. Так, я знаю, скільки кісточок в мене в тілі. Хто? Я близько взагалі. Ти трішки нових створив. Так? Так. Можливо, ми не про все знаємо. 255, а мені подобається твоя логіка. 257, 255. Він типу як в школі списав, але не так само, коротше. Так, 100%. Насправді, 195 країн ми маємо на даний момент, тож ближчим був Віталь, і Віталь отримує ще 1 бал. Я вас вітаю, ви зрівняли рахунок, і зараз у нас 3-3. Клас. Добре, йдемо. Далі. В якому році була заснована організація Na'Vi? Так, в 1.6 вже було Na'Vi, по-моєму. 1.6 це був 3-й рік, десь приблизно десь плюс. Десь може... Давай, Сач! От як тільки Valve запустили 1.6, зразу Na'Vi такі... Чекай, ні, там
Ну, Так, ладно, хай буде так. Пу-пу-пу. Я не знаю. Все, то Ми до третього правильну відповідь. 2006, 2007. Насправді, мені здається, просто наші гравці вважають, що у нас дійсно більша історія, ніж є вона насправді. А насправді 2009 рік. Тепер ви знаєте. От така історія. Ніхто не отримає бал, а ми йдемо далі. І знову запитання про PUBG. Скільки складів на даний момент виступають під тегом Na'Vi? Цих я не рахую, ці мені не подобаються. Це зовсім не команда. А джуніори теж рахуються? Звичайно. І ми маємо 12, 15. Вітер отримує ще 1 бал, бо дійсно 15 складів на 15? даний момент ми маємо. Так, рахунок 4-3. Так, ідемо далі. Нарешті, скільки, ми просто це обговорювали перед зйомкою, скільки типів байків є в грі. Отже, маємо 4 види байків у грі. А насправді їх 6. Нічого не змінюється, йдемо далі. І це в нас, і це в нас, і це в нас. Моє улюблене. Назвіть формулу дискримінанта. О, пока. Сережа сьогодні розповідав, що він Сережа- брав участь у олімпіадах з математики. І він пише, і він пише. Я навіть питатися не буду. Я взагалі не пам'ятаю. І формула Б дискримінанта. квадрат мінус 4а. Ні, Ні? подумай. Зараз прям зламався. Насправді я жартую, це дійсно так, b квадрат мінус 4ac, це дійсно дискримінант. А чи пам'ятаєш там далі x1, x2? Ні? Ні. Що робити, якщо дискримінант менше нуля? Якщо равен дорівнює що нулю? там. Добре. Це правильна відповідь. Сережа дійсно довів нам, що він брав участь Далі у тяжкіше було. олімпіадах по математиці. І таким чином ви зрівнюєте рахуночок По дискримінанту 4-4. Найпопулярніше слово на планеті Земля. І які маємо відповіді? Просто привіт. Привіт, хай. Привіт, хай. Я б дуже хотіла б, щоб слово «привіт» українською було б найпопулярніше в цьому світі, але, на превеликий жаль, це окей. Це просто Так це окей. подстава. Окей, розуміють всі. Ніхто не отримає бал. Йдемо далі. Так, наступне запитання, і я бачу вже звідси, що це знову загальне. Всі ми чудово знаємо, що Натус Вінцери народжені перемагати. З якої мови це переклад? Натус Вінчери. Як був перекладач? Латинська, і це абсолютно правильна відповідь. Натус Вінцери народжені перемагати. Тож отримувати ще по 1 балу, і у нас таким чином рахунок 5-5. Так, хлопці, як взагалі по відчуттям? Важко? Ну, нормально. Дуже. Після хайлайтера вже нічого не пам'ятаю, да? Ну і формула дискримінанту і це все добило. Добре, тоді питання про PUBG. Яка карта найбільша в PUBG? Є там. Мірамар, Рондо. Рондо. І це правильна відповідь, це дійсно Рондо. Да, Рондо дуже велика прям. Рондо дуже велика, і це найбільша мапа на даний момент в Вона ж PUBG. так підказку дала, так дуже цікава Да, мапа. для нас, бо там Na'Vi Skin. був наш Na'Vi Skin. Рахунок 6-5, Сережа виривається вперед, і ми витягаємо наступне запитання. Я сподіваюся, це знову з загального, але who knows. І це не загальне. Яка штурмова гвинтівка має найбільшу скорострільність? Ну я не пам'ятаю. Фамас. Хлопці вважають, що це ФАМАС, а мої джерела підказують, що це М16А4. Штурмова гвинтівка з найбільшою скорострільністю. Якщо зберусь режим, то да. може бути, так. Може бути, що це. Може бути. Тоді наш редактор отримує 1 бал, а хлопці не отримують. І йдемо далі. Скільки міліметрів в 120 сантиметрах? Ой-ой-ой. Ми щойно написали добре. дискримінант. Скільки міліметрів в 120 сантиметрах? Да. Блін. Прикол в тому, що в мене немає відповіді, я зараз буду рахувати. Да? Да. Скільки міліметрів в 120 сантиметрах? Ну, Так. 12 тисяч, так. Скільки міліметрів в 1 сантиметрі? 10, А в 10 сантиметрах? 100. А в Чекай, ні, стоп. Калькулятор? 120 помножуєш на 10. 1200. 1200. Да, 1200, так? 1200. У нас є правильна відповідь. Це Математика. 1200. Математика. Школа не зря. Да, Олімпіада була в школі з математики, тож це правильна відповідь. І таким чином рахунок стає у нас 7-5.
Але у Віталіка є все ще багато шансів, щоб вирватися уперед. Так, яке запитання? Жовте, чорне? Чорне. Чорне. Яка країна посіла перше місце на PUBG Nations Cup 2022? 2022. 2022. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Останній Nations Cup, ти пам'ятаєш, хто виграв, Віталік? Останній, да. В'єтнам, Останній. Ні, не В'єтнам. 23-му. А, Корея. А в 22-му? А в 22-му? Я пам'ятаю, щас напишу. Це... По-моєму. Угу. Я написав. UK. UK. І це абсолютно правильна відповідь. Таким чином хлопці заробляють собі по 1 балу. Йдемо далі. Отже, наступне запитання. В якому році PUBG був випущений? Якраз ми про це говорили з вами до нашого відео, що був ранній доступ, і в тому ж році був і реліз. 23 березня був ранній доступ, 21 грудня гра релізнулася. І це один той же рік був. Да. А, Підказка була. Я просто- Готові? на. 3. Чекай. Ну, я близько точно, але я не пам'ятаю. 17 рік. 16-й. 16 рік. Правильна відповідь 17 рік. Тому Сережа заробляє Я ще просто один пам'ятаю, бо бал. зараз був 7 день народження гри. Да. Тому... Тим паче. Так, ідемо далі. Я пропоную, у нас який зараз рахунок? У нас рахунок 9. 9-7. Що таке бісектриса? Стоп, є. Ага, все, да. Оце Готові? хоп, Взагалі, а ти не пам'ятаєш Ні, цей не пам'ятаю. віршик? Ні. Це криса, куточки. Добре. Ти намалював. Я не знаю, що я правильно малював. Просто я в голові. Добре, я попробую. Бісектриса – лінія, котра ділить кут на 2 рівних кутах. Приймаю, і це правильна відповідь. Так. На жаль, Віталік нічого не намалював. 10-7. І ще 3 запитання екстра, щоб ми встигли наздогнати Сережу. Яка команда виграла перший офіційний чемпіонат світу з PUBG? PUBG Global Invitational 2018. А я переживаю, що Віталік побачить відповіді, а потім розуміє, що ні. Да, Не бачив. Готові? Там якась команда, по-моєму, була, але я точно не пам'ятаю. Якщо Я точно пам'ятаю, хочете- що інша Ну я команда. так на. Ну, я, напевно, від Наскільки? Віталіком одинаково, напевно, написав. AMG. А я OMG? GG написав. GNG, і це абсолютно правильна відповідь. виграли ФПП. ФПП, А а там OMG перше в було ТПП ТПП. виграв. І він, напевно, був благодійний, а другий вже був цей. Перший був благодійний, да, а І це потім OMG виграв в ТПП, по-моєму. Що таке було? GNG, і що нам робити? Ну, це правильна відповідь, тож я зараховую. І обираю чорну кульку. Мені здається, що от чорна кулька принесе тобі якраз вдачу. В якій країні відбувся PUBG Global Invitational 2018? Ого! Пам-пам-пам. Я не пам'ятаю. Я... Можливо, подзвонити до когось з тімейтів, дізнатися. Да? Да? Та... Це була підказка. Ладно, не пишу пофіг. О, На буткемпі, бо там феєрист. Ну, напевно, я неправильно, але є там Що це? Корея. Корея, я навіть місце. Берлін? Берлін. Німеччина? І правильна відповідь, так, звичайно, це Німеччина. 11-9 Да. на даний момент. І у нас ще є декілька варіантів, щоб перемогла дружба, друзі. Беремо ще один чорну кульку і знаходимо там запитання. Коли мені було 6 років, моя сестра була молодша за мене вдвічі. Зараз мені 60, як би дивно це не звучало. Скільки років моїй сестрі? Коли тобі було 6 років, твоя сестра була старша на тебе вдвічі. Молодша за мене вдвічі. Мені було 6, вона була молодша за мене вдвічі. Зараз мені 60. Скільки їй років? Зараз мені 60, скільки мені років? Це типове питання для людини 60 років. А, Вибачте. чекай. А, ні. Ну, вдвічі. Зараз. Молодша Отак тебе, от. да? Да. 57? 57. 57. Ви молодці, я просто вас перевіряла. Це запитання для нашого заліку. Який транспорт може їздити як на воді, так і під водою? Хочу трішки прешура. 10, У нас команда. 9, 8. Ні, Ну, 7. ладно, я... ну це як його. Бетер, да? Да, бердем. На БРДМ. Ну, це Він типу під водою плаває. Відповідь БРДМ. У тебе яка відповідь? Я БРДМ. даю тобі шанс. Теж? Да, БРДМ, скоріше.
трішки щитирили. Правильна відповідь БРД. Все правильно, абсолютно. Може їздити і під водою, і на воді. І я знаю, яке це запитання. Я навіть не буду відкривати. Скільки наразі підписників на каналі Na'Vi PUBG? Щоб нічого не прогавити. А то б, якщо б не були підписані, не було б дзвіночка протиснутого, то яким чином ви б дізналися про такий неймовірний, цікавий контент? Скажіть. 9 мільйонів. Це було неочікувано. На Na'Vi PUBG. Ну так, популярно ж. 9 мільйонів, клас. А у тебе 38 тисяч. Ну якось, що середнє візьміть? 38 тисяч чи 9 мільйонів? А якщо так серйозно, чи пам'ятаєш ти? 50 десь, по-моєму. Якому- 56, може десь. Якому відповідь залишаємо таку, чи те, що ти сказав? Ну, краще таку. 9 мільйонів чи 38 тисяч. Мені подобається така, прям дуже велика розбіжність. Насправді 52 тисячі підписників. Підводити підсумки ми не будемо. Хлопці дуже знають добре свою дисципліну, дуже добре знають PUBG, competitive сцену. Вони готові до ЄВЦ, тож обов'язково їх підтримуйте на цьому турнірі, бо він дуже і дуже важливий для нашої команди. Підписуйтесь на їх соцмережі, на канал Na'Vi PUBG обов'язково, щоб було 9 мільйонів підписників. Ну і також завжди слідкуйте за всіма нашими відео. До скорої зустрічі. Па-па. Пока.